Це Андрій Усач. У травні минулого року учасника війни на Донбасі, який втратив на фронті ногу у селі Зірне Березнівського району, побили двоє односельців. У січні цього року Березнівський районний суд визнав винними у завданні умисних легких тілесних ушкоджень Олега Кожушка та Миколу Ціпана. Нападників суд зобов'язав відшкодувати постраждалому матеріальні і моральні збитки на загальну суму 60 тисяч гривень, після чого обоє подали апеляційні скарги. На засідання суду Микола Ціпан та Олег Кожушко не з'явилися. Перший послався на сімейні обставини. До початку апеляційного розгляду надійшло письмове клопотання обвинуваченого Ціпана Миколи Степановича, у якому він повідомляє, що належним чином повідомлений про день і час розгляду вказаного провадження та своєї апеляційної скарги. Просить розглянути його апеляційну скаргу за участю його захисника. Зазначає, що за сімейними обставинами не може з'явитися в судове засідання. Другий від скарги взагалі відмовився. Апелянт Кожушко вказує про те, що належним чином повідомлений про день і час розгляду вказаного кримінального провадження. Відповідно до положень статті 403 Кримінально-процесуального кодексу України, він відмовляється від поданої ним апеляційної скарги на вирок суду. Зокрема, в частині, що стосується відшкодування суми, яка зазначена судом, як моральної шкоди на користь потерпілого. Вислухавши позиції сторін, після півгодинного засідання колегія суддів оголосила ухвалу. Колегія суддів ухвалила вирок Березнівського районного суду Рівненської області від 26 січня 2018 року щодо Кожушка Олега Яковича та Ціпана Миколи Степановича залишити без змін, а апеляційну скаргу обвинуваченого Ціпана без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і може бути оскаржена учасниками судового провадження в касаційному порядку до касаційного кримінального суду. Я не знаю, чи є такі слова, якими можна передати, що я відчуваю. Я не відчуваю ніякої радості, абсолютно нічого. Я більше повертаюся через ці суди на місце події, того, що відбулося. І відповідно ще раз до того емоційного стану, який я пережив. Сума відшкодування, то це не є велика сума, я не бачу тут ніяких захмарних цін, враховуючи ситуацію, що скільки на сьогоднішній день коштує. Представник обвинуваченого Миколи Ціпана від коментарів відмовився. Роман Свирида, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.